Ось ці руїни – приміщення Солотвинського солерудника. Колись тут видобували сіль, лікували людей. Нині все, що залишилося – руїни. У ті шахти колись спускалися люди, добували сіль та лікувалися. Лікарня знаходилась на глибині 300 метрів. Все затоплено, вода знаходиться від поверхні 12 метрів. А це пан Юрій – житель Солотвина. Чоловік проживає у кількох метрах від соляних шахт і цьому зовсім не радий. Адже ось що залишилося від його хати. У 2015 році чергове карстове провалля мало не вартувало йому життя. Ось, дивіться, було 10 на 10. Там от, вся кімната була, тобто зал хороший був. Уперше карстові породи обвалилися у Солотвині всередині 50-х років. Вже більше 10 років, як соляні шахти Солотвина не працюють. Вони затоплені, та найгірше те, що вони несуть загрозу людям. Адже із часом процес утворення проваль незупинний. Поверхня у буквальному сенсі йде під землю. За моєю спиною є, як бачите, провалля. Це провалля шахта номер 7. Вона завалилася на початку 1951 року. Карстові процеси тривають. Надзвичайна ситуація, що виникла навколо солотвинських шахт, має не тільки локальний характер, адже є припущення, що солена вода потрапляє в Тису. Не виключено, що Солотвино може стати епіцентром екологічної катастрофи міжнародного рівня. Це не тільки загроза для Закарпаття, це і руйнація місцевої інфраструктури, це і деформація локального природного ландшафту. Крім того, це створення передумов для екологічної катастрофи для всіх країн Дунайського басейну. В рамках проєкту ми маємо, точніше, наші науковці мають отримати вихідні наукові дані, які допоможуть створити карту або мапу затоплених шахт і карстових провалів. Та чи можливо врятувати Солотвино? Наразі руїни соляних шахт вже досліджуються вченими. У рамках транскордонної співпраці проєкту «Ревітал-1», підготовленого програмою транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Вивчити та оцінити поточний екологічний стан Солотвинського солерудника та його околиць допомогою інноваційної технології, розпочати дослідження і моніторинг, а також підготувати майбутню комплексну систему моніторингу, підвищити рівень обізнаності та просувати результати проєкту на різних рівнях, у тому числі і на міжнародному. Вчені розпочали роботу ще у 2019 році. У зв'язку з пандемією не мали змоги виконувати проєкт повноцінно, та й за той час встигли зробити чимало. За цей короткий час ми вже розробили стратегію і по цій стратегії рухаємося. Ми здійснили більш ніж 10 успішних проєктів. І один з них – «Ревітал». Перед цим проєктом тут була моніторингова місія Європейської Ради. Згідно з рекомендаціями місії, ми підготували проєкт. Значних ресурсів потрібно втручання ЄС. Але для того, щоб ми могли просити допомогу, ми маємо знати, що відбувається в цьому чорному ящику під землею. Вартість проекту складає 1 мільйон 75 тисяч євро, з яких 90% – це кошти, виділені Євросоюзом. На цьому тижні у затоплену шахту Солотвинського солорудника запустили інноваційну робот-систему. Цього робота на Закарпаття привезли вчені з Угорщини. Вони ж і сконструювали прилад. Його спустили у затоплену соляну шахту номер 9. Тут колись існувала алергічна лікарня. Завдання прилада – побачити, що там усередині, на глибині 400 метрів. Цей робот спеціально розроблений для шахт і робить трьохмірну модель всіх виробів шахт і навіть геологічні заміри проводить. Ми прикріплюємо додаткову вагу. Щоб був баласт, з іншої сторони верхнева частина води є прісною, тому за допомогою оптичного кабелю спускаємося до рівня прісної води. Встановлюємо, де вже солена вода, і там його відпускають у вільне плавання у густому середовищі соленої води. Спеціальна звукова та шумова система дозволяє йому щомілісекунди робити геологічні заміри території, фотофіксацію. На екрані інженери-програмісти вже бачать, що зафіксував прилад. Він повинен зробити маршрут, який округ нього зробить з сонаром. Він зробить 3D-мапу. Але ми вже спускалися в цій шахті. І ми вже знаємо, які в неї структура. І ми знаємо, коли її краще спускатися, коли її краще ні. Завдання цього робота розпізнати всю шахту, знати, де є відкриття або мусор, або пустоти.
Аналогів системи немає у світі. З допомогою робота вчені зможуть зробити картографування затоплених соляних шахт. Основна мета – вивчити та оцінити поточний екологічний стан Солотвинського солорудника, його околиць. Надалі робот дасть старт процесу дослідження і моніторингу для відстеження змін у поверхневих і підземних водах та зміщення ґрунтів. Науковці сподіваються, що з допомогою досліджень із часом вдасться ревіталізувати солорудник, попередити карстові провалля та потрапляння соленої води у Тису.